Записи з прем'єрського кабінету демонструють, що в Україні немає абсолютно ніякої системи безпеки. Немає спецслужб, немає державної таємниці і немає дисципліни виконавчої влади. Тому що в прем'єрському кабінеті, крім тієї дурні, яка оприлюднена на записах, розглядається питання військові, державного оборонного замовлення, питання, які пов'язані, зокрема, із життям і здоров'ям наших захисників, які на фронті. І ми не знаємо, хто за записує, скільки записує і куди ці записи пішли, до яких спецслужб. Це перша проблема, яку я бачу. Друга проблема, коли навіть після всього того, що побачили українці, прем'єр виступає з заявою, що ми на правильному шляху, і його хочуть зняти тільки тому, що ми на правильному шляху. Ну так, і міністр економіки каже, що це найкращий прем'єр-міністр, при якому немає схем, дерибанів, позицій, дерибанів бюджету, державних підприємств, немає квот в політичних призначеннях. Це те, що я процитував. Міністр економіки, який кілька місяців тому визнав, що він дебіл, сьогодні він розказує, що прем'єр-міністр найкращий. Щодо їхнього правильного шляху. Факти, річ уперта. Державна статистика показує, за останній квартал 2019 року мінус 7,5% падіння промислового виробництва. Сьогодні Держстат оприлюднив дані за 2019 рік обсягів зростання сільськогосподарського виробництва. 1,1%. Для порівняння, у 2018 році 8,1% зростання сільськогосподарського виробництва. За минулий рік в Україні збільшилось число безробітних українців на 300 тисяч людей. Зокрема, в грудні 2019 року майже 50 тисяч українців стали безробітними. От оці уперті факти. Кількість безробітних, кількість падіння обсягів промислового виробництва, сільськогосподарського виробництва і маса інших факторів, вони насправді показують, що країною керують некомпетентні люди, які нічого не розуміють в економіці.